тиждень. В ефірі програма «Очі». Новини сьогодні за мить. Львівщина попрощалася з героєм. Сьогодні у храмі села Волиця, що на Жовківщині, відбувся чин похорону Володимира Салітри. 29-річний військовослужбовець, уродженець цього ж села, загинув у зоні проведення ООС. Чоловік служив у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Його життя забрала куля снайпера. Більше 15 тисяч мешканців Львівщини встигли змінити місце голосування. Сьогодні останньою можливістю звернутися у відділи ведення реєстру виборців скористалось 2 тисячі людей. Тож без черги, навіть сварок не обійшлось. Про це під час спільної наради у стінах Львівської облдержадміністрації повідомила представник Державного реєстру виборців Зоряна Павлів. Загалом у неділю в області відкриють 2134 дільниці. Члени ОВК розпочали фінальну стадію підготовки. Вони вже отримали 350 нових скриньок для голосування, якими замінять пошкоджені чи знищені урни під час президентських виборів. Відзавтра візьмуться формувати оновлені списки виборців. Кружні виборчі комісії орієнтовно отримують виборчі бюлетені у середу. Відділи ведення реєстру виборців вже роздрукували і виготовили, і передали дільничним виборчим комісіям імені повідомлення для вручення виборців. За правопорядком під час парламентських виборів стежитимуть більше 5 тисяч поліцейських. З десяток підприємців – працівник митного посту, податківець, міські голови Яворова та Раверуської, депутати різних рівнів. І усі вони змагаються лише за одне крісло під куполом Верховної Ради. Сьогодні час розповісти вам, хто ж у претендентах на звання народного депутата України у 122-му окрузі. Дивіться, аби знати більше, за кого зможете віддати свій голос. 122-й виборчий округ охоплює Яворівський та Жовківський райони. За голоси більше 177 тисяч виборців тут змагаються 20 кандидатів. 11 з них – самовисуванці, 9 заручились підтримкою політичних партій. Йде у парламент 41-річний підприємець, директор будівельної компанії Віталій Андрейко. Він є депутатом Яворівської районної ради, балотується від голосу. Прихильність мешканців намагається завоювати 32-річний міський голова Яворова Павло Бакунець. Його підтримує на виборах об'єднання «Самопоміч». Серед кандидатів 42-річний працівник митної служби пункту пропуску Грушів-Будоміж Світозар Буричко. У парламент іде самовисуванцем. Вирішив випробувати свої сили у Верховній Раді 52-річний безробітний представник Аграрної партії України Богдан Герман. Наступний у переліку – 31-річний керівник компанії «Енергія Новояворівськ» самовисуванець Андрій Гнатуш. Також самовисуванцем іде на вибори 50-річний Роман Демчина, директор приватного підприємства, яке займається ремонтом та будівництвом доріг. Також є депутатом Львівської обласної ради від БПП. Без партійної підтримки 54-річна Наталія Демчишин, працівниця Львівської залізниці, також є депутатом Куликівської селищної ради. Громадянська позиція делегує у парламент 43-річного Андрія Думу. Він працює директором одного з місцевих АТП. Від народного контролю є депутатом Львівської обласної ради. У 122-му окрузі балотується 31-річний Микола Зінько, Раваруський міський голова. До Верховної Ради йде під прапорами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Наступний кандидат – 42-річний депутат Львівської обласної ради від радикальної партії Ляшка Михайло Ковалик. До парламенту балотується як самовисуванець. Також він є директором підприємства, яке займається виробництвом матеріалів для покрівель та фасадів. Ще один 42-річний підприємець змагається за голоси виборців у цьому окрузі. Юрій Мошковський 2015-го балотувався до обласної ради від «Укропу». До парламенту 2019-го іде самовисуванцем. Далі у переліку 49-річний депутат Жовківської районної ради, місцевий еколог та громадський активіст Ігор Муравський. Побореться за крісло у парламенті 37-річний керівник будівельної компанії Роман Онисько. Каже, що дасть раду у Верховній Раді 37-річний депутат Новояворівської міської ради двох скликань, директор будівельної компанії Володимир Пекар. Це його друга спроба стати нардепом. Батьківщина підтримала у 122-му окрузі чинного народного депутата 49-річного Євгена Рибчинського. Він є поетом і композитором. Європейська солідарність делегує 37-річного голову Яворівської райдержадміністрації Ігоря Самардака. Одразу після другого туру виборів він подав у відставку, утім поки залишається на посаді. Ще один самовисуванець 122-го округу – 34-річний мешканець Новояворівська Орест Сеньо. Він є директором підприємства, що займається торгівлею електротоварами. Прагне сісти у крісло в парламенті 35-річний підприємець Сергій Ушарук. 2015-го балотувався до обласної ради від БПП. Зараз іде без підтримки політичних сил.
Передостанній у переліку кандидатів – 36-річний начальник Яворівської державної податкової інспекції, також депутат Шклівської селищної ради, волонтер Петро Шот. Представник «Слуги народу» у бюлетені останній – 40-річний Андрій Шумський, директор підприємства, що займається будівництвом. Влітку на вулицях Львова поменшало автобусів. Комунальне підприємство номер 1 на 3 місяці зняло з міських маршрутів 30 машин. Тепер вони без діла простоюють у парку. У керівництві це пояснюють зменшенням кількості пасажирів. Мовляв, містяни у відпустках, тому громадським транспортом не користуються. Також на підприємстві гостра нестача водіїв, які замість того, щоб кермувати від зорі до зорі на 30-градусній спеці, пересідають на комфортні міжнародні рейси. Окрім 3 десятків автобусів, які пішли у літню відпустку, на території АТП-1 є ще 500 незадіяних машин. На літній період з 15 червня ми зменшили на 12% кількість машин на маршрутах, оскільки пасажиропотік на літо падає в середньому десь 25%, ми зменшили на 12% кількість машин, які зараз з 251 по паспорту маршруту до 220. Решта автобусів на ремонті та технічних оглядах. 24 автомобілі після аварій. Проте у керівництві підприємства не приховують. Бракує понад 70 водіїв. Наразі у штаті таких 460, проте чимало перебуває у відпустці. Працювати влітку непросто. Температура в автобусі досягає 40 градусів, а на водійському місці – цілих 45. А зарплата у комунальному підприємстві не найвища, тому працівники частіше обирають приватників. Нарахування в зарплаті в нас відповідно виходить до 10 тисяч. Місяць? Місяць, так. Це при умові того, що водій хоче працювати. Якщо водій не хоче працювати, він тої зарплати не отримує. Ремонт на епопеї Замерстинівської. Сьогодні для проїзду транспорту відкрили ділянку від вулиці Липинського до Малинової. Це з десяток метрів уже встелених бруківкою. А ще понад 600 метрів й досі вкриті хіба будівельним сміттям. Ремонтні роботи розпочали ще 2018-го, втім уже другий рік завершити їх не можуть. Дорожнє покриття відновлюють маленькими клаптиками. Пояснюють це тим, що роботи різноманітні і складні – від зміни колектора до встановлення дорожніх знаків. Поки на цій ділянці їздити можна лише автомобілем, проїхатися у громадському транспорті по Замерстинівській можна буде наприкінці року. До вулиці Баронча зроблені повністю інженерні мережі, поставлені плити. Необхідно встановити ще трамвайні колії. І до кінця липня до вулиці Баронча роботи будуть завершені. Наступний етап – завершення ремонту до вулиці Циганівки. Втім, і тут не без перешкод. Андрій Білий називає вже звичні причини довготривалого ремонту. Біля Циганівки є 15-18 метрів між фасадами, і всі роботи настільки обережно проводили, щоб розуміти, щоб не було ніяких пошкоджень і у будинків. Тому що ці вологі ґрунти, вони можуть десь відходити, кудись підходити. Подія, що змінила хід національної історії. Вихідними на Львівщині відсвяткували 75-ту річницю з дня створення Української головної визвольної ради. Тоді це був тимчасовий підпільний парламент, який взявся керувати українською повстанською армією у найскрутніший момент – під час Другої світової війни. Вже традиційно цю дату урочисто відзначили на місці створення УГВР в селі Сприня, що на Самбірщині. Під повстанські пісні сюди, у міжгір'я Карпат, в селі Сприня, щорічно приїжджають досвідчені упівці і молоді патріоти у формах з прапорами і медалями, та найголовніше – зі спогадами. Боротьба, то є боротьбою, але все важливо. За любою державою, що за Пущі. Вже того не можна було терпіти, знаєте, далі. Знущання над людьми, арешти. Саме на цьому місці 75 років тому зібралось більше 20 відважних учасників, тих, хто хотів боротися як проти німецької влади, так і проти Радянського Союзу. Відтак на чолі з Кирилом Осьмаком створили Українську головну визвольну раду, тим самим сформували зовнішньополітичні орієнтири воюючої України. Прийняли тимчасовий устрій ОГВР, фактично конституцію, платформу, і була тут затверджена
затверджено першу присягу вояків УПА, затверджено державні атрибути. Тоді ці бійці, не вагаючись, були готові покласти власні життя за звільнення України. Сьогодні ж звертаються до нащадків, аби ті не змарнували їхніх зусиль. Ми для вас будували, ми для вас щось робили. Не дайте зрадити себе, самі себе, бо то є все ваше. Вже декілька років поспіль у Сприні патріоти у дітях гартують бойовий дух при місцевому таборі, вчать стріляти, водять повстанськими стежками. Ми ще дуже багато маємо зробити, щоб це місце стало таким, щоб звідси люди готові були зі зброєю в руках йти і на офіцера українського війська, і ставати до лав Збройних сил. Ми це обов'язково зробимо. Декілька років тому у Сприні встановили пам'ятник. Тепер покладають квіти, моляться і згадують своїх героїв. Проведення таких урочистостей дасть поштовх для нас, українців, для українських парламентарів, прийняти максимально більше проукраїнських законів, об'єднатися про українську більшість і йти твердим кроком щодо вступу в Європейський Союз. На Обійсті, де раніше дислокувались у ГВР, облаштували тематичну криївку. Відтак можна ознайомитись зі зброєю, якою послуговувались повстанці, і відчути тодішню атмосферу незламності. Марина Пітеляк, Антон Лакіза, програма «Очі». Тим часом у селі Звір Самбірського району по-своєму віддали належну шану полеглим у боях упівцям. На місцевому кладовищі, де під час Другої світової війни поховали 40 повстанців, відновили меморіальний комплекс. До цього часу територія була просто обгороджена. Втім, громада подала заявку на конкурс мікропроєктів, виграла. За майже півмільйона гривень тут встановили пам'ятник, меморіальну дошку і територію церкви вимостили бруківкою. Як ховали тих повстанців, то ж все відбувалося вночі, була викопана велика яма, перекладали просто тіла гілками, і так було зарівняно все з землею, і тільки маленький хрестик був. Кудлаті, лускаті та навіть із пластику. Про друзів наших менших у новинах із соцмереж уже за мить. В американському штаті Нью-Джерсі на подвір'я завітав незвичний гість. Відео, на якому ведмідь прогулюється біля дому, у мережу виклав власник будинку. Сам він з дітьми ховався від небезпечного звіра. Клишоногий же хотів попоїсти, тож скинув годівничку і намагався поласувати зернами. Але доїсти йому не вдалося. Захистити господарів і територію вирішив безстрашний пес. За відвагу господар пообіцяв купити герою найбільший стейк. Подивіться на цей акваріум і рибок неймовірної краси. Думаєте, вони справжні? Дивовижно, але ні. Їх намалювала художниця з Китаю Ліліан Лі. Жінка створює 3D-моделі за допомогою фарб і смоли. Кожну луску і листочок малює вручну. Потім заливає прозорою смолою шар за шаром. Робота надзвичайно кропітка, бо ж кожен пласт висихає протягом 12 годин. Щоб створити одну таку реалістичну рибку, мисткині необхідно створити мінімум 6 прошарків. Зі смоли. А два бельгійські дизайнери створили гігантську скульптуру кита з 5 тонн пластику. Пляшки, упаковки та коробки вони витягнули з океану. Здається, що 5 тонн – це дуже багато, але ви тільки подумайте. У світовому океані зараз плаває 150 мільйонів тонн пластику, а це у 7,5 разів більше, аніж вага усіх китів, які живуть на планеті. Своєю роботою дизайнери хотіли привернути увагу до забруднення океану. Ну, а ми продовжуємо. Чергова новина зі сходу країни. В межах спільного проєкту «Змінимо країну разом» щотижня обмінюємося матеріалами. Луганчани знають про події на Львівщині від нас. Ми ж отримуємо інформацію з лінії фронту від ТРК «Сватове». Не лише про воєнні будні, але й про культурні здобутки. У селищі Нижня Дуванка, що на Луганщині, досліджують один із місцевих курганів. Археологам вже вдалося знайти під землею майже 27 погребінь, фрагменти посуду та стародавні інструменти 3-го тисячоліття до нашої ери. Розкопки з початку червня проводять студенти Східноукраїнського національного університету та слухачі Малої академії наук Луганщини разом із викладачами. На місці побували наші колеги з ТРК «Сватове».
Ця ділянка 32×32 метри на краю соняшникового поля – стародавній курган. Сам по себе курган – це такий мікрокосм, так сказати, для умершого. От чоловіка окружає небесна полусфера, а умершого – земна. Валерія Трофименко – учениця 18-ї школи Сєвєродонецька та слухачка Малої академії наук, теж бере участь у розкопках. Нині дістає із землі стародавній посуд. Ми зачищали акуратно, спочатку лопатами великими, ну, звичайними ми знімали, потім що ми очищали вот эти вот стенки. Ну, это делалось все ножом, аккуратно, потому что со стороны может быть еще какое-то погребение, и можно зацепить его. Окрім посуду, на місці кургану знаходять могили. Это погребение мужчины, ему приблизительно 4000 лет. Был убит либо стрелой, либо его ударили каким-то предметом тяжелым по голове, что мы видим, вот он раскололся. И это стало и, собственно, причиной смерти. Он был мастером. Мы нашли, ну, мы уже убрали отсюда, нашли его предмети роботи, чим він займався, все це зачистилось. Поки одні учасники розкопок дістають посуд, інші шукають крейдяний стовп, яким позначали межі кургану. Це міловий камінь, яким обозначалось захоронення. Собственно, ми зараз знайшли 5 і 76-й. В середині цього захоронення, точніше, в середині круга із цих камней, само захоронення має знаходитися, або катакомба. Ну, ці катакомби ми зараз якраз і розкапуємо. Школярів супроводжує вчитель історії Андрій Чернишов. Він родом із Нижньої Дуванки. Каже, таких курганів тут десятки. Наявність цих курганів свідчить про дуже високу ступінь заселеності цього регіону в минулому. І це дає чудову перспективу для досліджень в подальшому. З 3 червня, відколи стартували розкопки, дослідникам вдалося знайти чимало раритетів. Сохранились костяки, інвентарь. Тобто, це комплекс з одного погребения. Ну вот мы ожидаем, что с основного погребения будет великолепный. Там, где найдены были вот эти вот фрагменты этого роскошного сосуда, ну, должен быть инвентарь, который, надо сказать, ну, надеемся, нас порадует. Земельна ділянка, на якій тривають дослідження, приватна власність. Її передали в оренду фермерському господарству, яким керує місцева жителька Ксенія Кошова. Дуже любязно предоставила саме цю ділянку, не дивлячись на те, що тут посіяний соняшник. Вона сама в цьому зацікавлена, в надбанні археологічної спадщини. Бо це наша історія, це просто не тільки наша історія, це історія всієї України. Археологічні знахідки експонуватимуть у Луганському обласному краєзнавчому музеї та музеї Східноукраїнського національного університету. Також, за словами голови Нижньодуванської ОТГ, такий комунальний заклад планують відкрити і на їхній території, аби знахідки могли побачити безпосередньо на місці. Марина Петеляк, Олексій Ткаченко, Луганщина, спеціально для Першого Західного. Наразі це всі новини. Дякую, що були з нами. Залишайтесь на Першому Західному. Побачимось у цій студії вже завтра о 20:00.